Скандальна бійка керівників Дніпра-1 та Руху. Шахтар переграв Динамо. Лунін із Реалом здобув перемогу у Ель-Класіко. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Починаємо з УПЛ. І в першому матчі дня зустрічалися Рух та Дніпро-1. Матч вийшов насиченим не тільки на голи, а й на вилучення. Рух завершував цю гру у 9-х, а Дніпро-1 забив переможний гол лише на останніх секундах. Дніпряни відсвяткували перемогу 2-3 та продовжують йти із 100% результатом. За Рух забивали Талес та Довгий, а у Дніпра-1 відзначилися Довби, Гуцуляк та Логінов. Але ще більш гаряче було вже після фінального свистку. На полі спалахнула бійка між спортивним директором Дніпра-1 Євгеном Красніковим та генеральним директором Руху Ігорем Дедишиним. Починалася сутичка на полі, а потім усе переросло у масову бійку. Красніков залишав стадіон, звертаючись до Дедишина зі словами, цитуємо, «Нахуй ти мене вдарив та програв, терпи». Ну що ми можемо сказати, під час війни в Україні такі епізоди – це справжня ганьба. Програв, терпи, блядь. Нахуй ти мене вдарив. У головному ж матчі дня зійшлися Шахтар та Динамо. Перед стартом українського класичного сталися дві дуже потужні акції. Гімн України перед грою виконала пташка з Азовсталі, а перший символічний удар по м'ячу зробив звільнений з полону азовець Михайло Діанов. Сама ж гра завершилася перемогою Шахтаря 3-1. Рахунок на 29-й хвилині відкрив Олександр Зубков. Шанс подвоїти перевагу змарнував Ласіна Траоре. Його удар з пенальті потягнув нещерет. Другий тайм почався з голу у виконанні Динамо. Його автором після навісу від Циганкова став Ванат. Здавалося, що інтрига повернулася, але Мудрик майже одразу видав потужне соло та знову вивів гірників уперед. На 69-й хвилині Динамо лишилося у меншості. Червону картку за фол останньої надії отримав Забарний. А вже за 5 хвилин Шахтар забив третє. Сікан спокійно відправив м'яч у порожні ворота після передачі Мудрика. Шахтар перемагає у класичному та продовжує переслідувати Дніпро-1. Динамо ж застрягло всередині таблиці на 9-му місці. До речі, на Фавбет продовжують приймати ставки на наступний клуб Михайла Мудрика. І фаворитами там вважають Байер та Ньюкасл. Ймовірність трансферу у ці клуби оцінюється коефіцієнтом 2,0. Залишаємо в описі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус до 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для ЗСУ. І зараз готує партію з 10 залізних коней для наших Збройних сил. Тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. А ось як прокоментував чергову поразку Динамо головний тренер киян Мірча Луческу. Я підбадьорюю своїх гравців і намагаюся підняти їм моральний дух, бо складно в таких ситуаціях. Треба входити у становище гравців. Команда, яка роз'їжджає, постійно змінює поля, готелі, країни. Ці проблеми позначаються на стані. Не можу сказати, що суперники у програних матчах домінували та мали велику перевагу. Перевага – це забиті голи, які приходили після великих індивідуальних помилок одного-двох гравців. Складно у такій ситуації зберігати концентрацію та моральний стан. Тим паче, коли йдуть невдалі ігри. Все змінилося після виліту з Ліги Чемпіонів, після програшу Бенфіці. Було спустошення, ці невдачі пішли одна за однією, наче щось порвалося в нашій грі. Незалежно від суперника чогось не вистачає, але ми все одно не поступалися. Повторюся, деталі вирішували результат матчу. Якісь індивідуальні помилки, що призводили до поразок. Те саме стосується сьогоднішньої гри. Потрібно психологічно підняти хлопців. Є гра у четвер, є у неділю. Їдемо до Києва, команда краще підготується у психологічному плані, сказав Луческу. Андрій Лунін став першим в історії українцем, який зіграв у Ель-Класіко. І це досягнення він зумів підкріпити переможним для Реалу результатом. Мадридці переграли Барсу 3-1, а сам Лунін відіграв надійно та отримав оцінку від SofaScore 7-0. Цей показник найвищий серед усіх гравців оборони Реалу. Наш голкіпер записав на свій рахунок 4 сейви. На початку матчу Лунін спокійно зафіксував м'яч після удару Рафіні. В цьому епізоді Андрій відбив м'яч перед собою після удару Де Йонга, але тут його встигли підстрахувати партнери. Тут Левандовський намагався пробити головою, але нічого особливо небезпечного з цього не вийшло. На 83-й хвилині Барселона все ж таки зуміла пробити Луніна, але претензій до українця тут бути не може. Перемога Реалу 3-1, і мадридці виходять на чисте перше місце в чемпіонаті. В серії А Спеція Віктора Коваленка зіграла в нічию з Кремонезе 2-2. Наш півзахисник був відсутній у заявці на матч. Про причини його відсутності не повідомлялося. Арсенал Олександра Зінченка з мінімальним рахунком переграв на виїзді Ліц. Автором єдиного голу став Сака. Завдяки цій перемозі каноніри збільшили відрив від Мансіті до 4 очок, адже містяни у звітному турі поступилися Ліверпулю. Олександр Зінченко не потрапив до заявки Арсеналу на гру проти Ліцу через м'язову травму. Брюге на виїзді переграв Андерлехт 0-1. Роман Яремчук та Едуард Соболь почали цю гру у запасі. І на полі у другому таймі з'явився тільки Яремчук. Наш форвард зіграв у цьому матчі 16 хвилин, нічим цікавим не запам'ятався та отримав оцінку у 6,5 від SofaScore.
В Індії продовжує запалювати Іван Калюжний. Українець забив свій третій гол у двох матчах місцевої суперліги. Щоправда, у звітному турі його Керала Бластерс поступилася АТК Мохунбаган 2-5. Калюжний відкрив рахунок у матчі вже на 6-й хвилині. А от далі справи у його команди не пішли, і вона без шансів програла супернику. Інтер зацікавлений у придбанні півзахисника Аталанти Руслана Малиновського. За інформацією видання Кальчополіс, міланці взимку можуть запропонувати за українця близько 25 мільйонів євро. Також за інформацією джерела, Інтер може спробувати збити ціну. Аталанта натомість не налаштована на тривалі перемовини та не розглядає варіанти з включенням в угоду інших гравців. Чинний контракт Малиновського розрахований до літа 2024 року. У поточному сезоні він провів 9 матчів у серії А, в яких забив один гол та віддав один асист. Останні 4 гри українець починав у запасі. А на сьогодні новин більше немає. Прихильників футбольних симуляторів запрошуємо зацінити наше свіже відео на каналі Кіберфут. Воно знаходиться прямо перед вами. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.